Із перших днів він нотував усе, що з ним відбувалося на фронті. Свій рукопис доброволець Збройних сил України спортивний журналіст Василь Матійчук назвав «Подорож на південь». Військовий загинув у квітні минулого року, посмертно удостоєний звання Героя України. На пам'ять про сина мати зібрала всі його нотатки і видала книжку. Як мене прощаю винуватцям нашим. Згорьована Любов Матійчук гладить рукою світлину сина. 8 квітня рівно рік, як її Василь загинув на фронті. Помянути героя біля його могили в селі Хімчин зібралися рідні, односельці та побратими. Василь – це реально приклад мужності, величезної мужності. Він ходив в сірі зони, тобто ходив вже за нулем. Тобто, і це його було місце, де він переважно працював. Я не бачив ще таких людей, які настільки не мали страху і настільки весело і з якимось таким захопленням працювали в найнебезпечніших місцях. Господи, пани! Василю, герою, слава! Слава! Матері вручають книжку, яку написав її син Василь Матійчук на передовій. Видання щойно з друку. Пані Люба звернулася до мене, передала те все, що він писав, що встиг записати, що писалося під жорстокими обстрілами, що писалося під величезним стресом. Така книжечка, вона вже буквально ще тепленька, вона тільки недавно вийшла. Слава вам, слава герою, слава Україні! Героям слава! Це дуже сильно відчувається, що писано саме на передовій. Коли пишеться у спокійній журналістській робітні, це є одне. А коли ти десь собі це фіксуєш, відчувається деколи, що навіть губилася думка. Він досить реагував на ту несправедливість, яка вже через рік війни вже була видна. Це певний подвиг. Це певний подвиг. Так само, як подвиг то, що вони робили, так само подвиг – це фіксація. Василеві Матійчуку було 32. Спортивний журналіст без бойового досвіду. Він пішов добровольцем ЗСУ одразу після повномасштабного вторгнення. Був оператором БПЛА і очима 74-го окремого батальйону тероборони 102-ї окремої бригади. Своїми залізними пташками нещадно нищив окупантів на Запорізькому напрямку. Загинув у квітні 2023-го від скиду ворожого дрона. Що Василь на фронті вів щоденник, нотував свої роздуми, переживання і військові будні, рідні дізналися вже після його смерті. Він назвав цю книжку «Подорож на південь» і посилав це все свої наречені. Мені ні. Коли він загинув, і це відкрилося мені, от і вона мені переслала оці всі. От нотатки. Мені дорога ця книга. І там є записано справжні подвиги героїв на нулю. Василь мав хист до писання з дитинства, розказує його мати. Закінчив факультет журналістики Київського міжнародного університету. І ще на першому курсі почав працювати спортивним оглядачем в одному із популярних українських видань. Любов Матійчук любила читати статті сина. Нині з болем перечитує його фронтові нотатки. Це запис за грудень 22-го. На моїх очах хлопці зловили снаряд. Видовище мало приємне. Одному відірвало ногу, іншому випотрощило внутрішні. У той момент руки заніміли, піт залив очі. Ситуація вимагала діяти негайно. Вибір для мене був нелегкий. Обидва живі, обидва хочуть жити і благають про допомогу. Ще ніколи так не було важко. Михайло з Василем на одній позиції простояв більше місяця. Каже, помічав, що він під час відпочинку часто усамітнювався і щось набирав на телефоні. Але що це нариси до книги, не знав ніхто із побратимів. А за записи він не говорив. Це в нього було скрито, він все казав мені, я щось зараз зайнятий, я пізніше, я не маю коли. І він це від нас потайки писав. Він був спеціаліст своєї справи. Він мав перо, і це його була перша зброя замість дронів. Він писав. Це була його зброя, це він цим теж воював, не тільки дронами, але й пером. Там з'являється якесь таке бажання просто якимось чином це фіксувати. Дуже цінна річ, і загалом я всім рекомендую щось писати. Якщо щось іде, то треба це записувати, бо це щось, що, з чого можна пізніше буде збудувати якусь собі картину тим нашим нащадкам для того, що від перших осіб. Це найважливіше. До наступного дня народження Героя України Василя Матійчука книжку планують перевидати. Її доповнять спогадами побратимів, рідних та друзів. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».